Ця комісія в 2007 році створилася для того, аби контролювати якість продукції. Звичайно, ця комісія дала змогу і виявляти фальсифікат. Але за 2 роки він практично зник. І основним завданням залишилося покращувати якість. В створенні цієї комісії сприяли і самі виробники, адже саме завдяки їй ми змогли б вийти на інший ринок.